понтонну переправу через сухий лиман восени можуть знову зачинити. Причина – аварійний стан опорних конструкцій споруди. Планове обстеження показало, що їхній стан незадовільний і потребує ремонту. У 2019 році проїзд дорогою Одеса-Чорноморськ вже зачиняли майже на 2 місяці. Це був плановий ремонт понтону, термін експлуатації якого вже давно закінчився. Закриття переправи призведе до нових транспортних проблем жителів Чорноморська та селищ, що розташовані неподалік. Вот реальная ситуация. Гидротехническое сооружение 3108, паромная переправа, была построена в 1967 году. Первый понтон отслужил свое и в 1982 году был заменен на следующий, который также в 2002 году уже полностью отслужил свой срок действия. Как минимум, можно было заказать резервный понтон, чтобы на время ремонта не останавливать движение, а просто менять понтоны. Но была выбрана тактика бесконечного ремонта старого понтона каждые 5 лет, а нам продолжали обещать троллейбус и мост. Где красивая картинка высокого моста с 3 судоходными арками? Исчезла, наверное, как и деньги на этот мост. Теперь хорошие денежные времена прошли, бюджета нет, моста нет, осенью поставят табличку «Переправа закрыта». Нагадаю, що вже 3 роки через лиман будують міст, але через брак коштів місцевого бюджету, скоріш за все, і в цьому році об'єкт не буде введено в експлуатацію. Пришвидшити процес могла б передача мосту на баланс служби автомобільних доріг. Тоді б будівництво споруди відбувалося за державний кошт. Але цього не сталося.